Вітаємо. Сьогодні ми знайомимо вас із творчими особистостями Черкас. І до нас з гостини завітала Тетяна Сімонова, яка сьогодні нам розповість про таке незвичайне, на мою думку, захоплення, як флюїд-арт. Доброго ранку, Тетяна. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож розповідайте для наших глядачів, що ж таке за мистецтво флюїд-арт. Флюїд-арт в перекладі рідке мистецтво. Флюїд – рідке, а арт – ну, мистецтво. І це якби абстрактне направлення, і воно пов'язано, на мою думку, із такими психологічними властивостями людини, як передає її настрій і внутрішню якусь гармонію або дисбаланс. Люди, які захоплюються цим мистецтвом, вони, ну, точніше, люди, які беруть її як в роботу, це особливі люди, на мою думку, тому що треба постійно, ну, це ж робота йде на продаж, і треба постійно тримати цей баланс, гармонію, щоб утворювались такі незвичайні узори. Угу. Як ви прийшли до цього захоплення? Де дізналися про нього? Ну, можна так трішки про себе. Я архітектор, дизайнер, художник. Я, ну, якби творча людина і люблю пізнавати все, що пов'язане з творчістю. І на рахунок саме цієї, там досить така цікава історія. Мене мало бути замовлення, і мені подарували, ну, якби на замовлення закупили фарби. І потім ці фарби в мене довго лежали, бо замовлення відмовили якби замовники, і я не знала, що з ними робити. І потім так сталося, що я вирішила спробувати таку техніку і вкласти, і якби пізнавала. Ну, я постійно щось роблю, створюю. І потім це вилилося вже в таке, як мистецтво, схоже саме на... Ну, так. І ще раз, про що? Розкажіть, будь ласка, саме як до цього, ну, ви розказали вже трошки, як дійшли до цього інструменту. Ну, можливо, трошечки зачіпити інструменти, які ви використовуєте, тому що ви кажете, що якась частина фарб у вас залишилася, і ви змогли на основі цього створювати картини, саме вже такі. Так, я насправді не відразу. Там дуже багато потрібно досвіду, щоб картина виходила. Для картини обов'язково потрібно акрилові фарби. І клей. Клей може бути будівельний, ПВА. Якби для початку краще використовувати бюджетні матеріали. І саме отакі краплинки, вкраплення, да, які роблять такі незвичайні узори, роблять таке силіконове масло, якби, який для машин там продається. І це все в правильних пропорціях, дуже обов'язково, саме в правильних, там вода, клей, фарба, в кінці силікон розмішується в різних стаканчиках різні кольори. Потім в один стаканчик ми наливаємо комбінацію різних кольорів і просто беремо холст, на нього виливаємо кольори, і що цікаво, ми просто беремо і рухаємо цим холстом. Тобто ми самі направляємо те, яка у нас буде картина, що ми хочемо бачити. Так, так. І воно якби, ну, незвичайно, якби, на мою думку. Я проводила майстер-клас, і я дивилась, як люди реагують, і як вони пробують балансувати і у всіх по-різному. Перша умова, я говорю, не робити різких рухів, і максимально плавно, і максимально, щоб небагато. Ну, от декілька разів отак от і поступово. А от деякі захоплюються, да, там енергія внутрішня, там ура, там класний майстер-клас, треба поробити, і там в мене вийде. І так крутять, і виходить, що воно змішується і утворюється теж специфічно, незвичайно, але якби.
не зовсім те, що потрібно. Я дивлюся, що декілька кольорів ви говорите, використовуєте. А я знаю, якщо кольори з'єднуються, то вони втрачають якийсь свій колір. Як нам дотриматися цього балансу, аби воно просто все не змішалося і не зіпсувалося? Тому що я бачу, навіть на цих картинах кожен колір він має свою таку окрему частину і не з'єднується. Ну, це відбувається, по-перше, за рахунок процесу хімічного, тому що є клей, і клей якби робить в'язку речовину, да, і не відразу дає змогу змішатись. І також силіконове масло, воно масло, і воно також якби не дає змішуватись. І фарба може змішатись тільки тоді, якщо ми будемо дуже багато разів отак от колотити її по холсту, і тоді малюнок буде не таким, але, до речі, цікавим. Ну, як можна експериментувати. Ви от вже говорили про те, що більш емоційніші люди, у них виходять змішані більше картини. А що можете взагалі сказати про внутрішній стан людини, як він передається на картині? Можливо, ваші спостереження? Я б навіть сказала, що можливо за допомогою такої техніки знаходити в собі гармонію і розвивати це як медитацію. Тому що коли я вперше, я емоційна, я така іноді драйвова. Я коли пробувала, у мене були занадто різкі рухи. І коли я чим більше працювала, я звернула увагу, що я виховую в собі якби цю гармонію. Я зосереджуюсь, я більш спокійніша. Я не знаю, мені здається, що ця техніка може використовуватися процесом. Да, вона реально як медитація, можна брати до уваги. Вашу бурю. Да, тихомирює, я стою реально така прям врівноважена, спокійна. Да, та. Так. Скільки часу взагалі потрібно, аби ось картина від початкового етапу, доки ми все замішуємо, для того, аби вона вже висохла і ми побачили результат? Який проміжок проходить? Я не хочу, мабуть, засмучувати, але 24 години мінімум. Тому що найдовший процес, перший етап – замішування фарб. Треба ложечка, стаканчик і от мішають, щоб ніяких комочків не було. Щоб, потім етап, якби він найкоротший – це створення цієї картини і побути в цьому такому стані, трансі. І знову найдовший етап, це її, щоб вона висохла робота. Можна, звісно, за допомогою фену, будівельного фену прискорювати. І фен, до речі, це також як експеримент. За допомогою теплоти бульбашки від силіконового масла будуть швидше прозрівати і інші трішки малюнки даватимуться. І от, наприклад, я хочу, щоб в якомусь місці було більше вкраплень, я туди направляю тепле повітря, і воно там утворюється, а десь менше. Таким чином. А от скажіть, будь ласка, чи є обмеження якісь у віці? Чи навіть діти можуть створювати ось такі картини? Тому що ви кажете, що потрібна певна врівноваженість, щоб вийшов саме малюнок такий, як хочеться. На мою думку, немає обмежень, тому що, знову ж таки, я провела майстер-клас, благодійний, до речі, і запросила різного віку людей для свого експерименту. І були від 2-3 років до бабусь, дідусів. І я звернула увагу, що всі були в такому захоплюючому настрої, і діти, їм так подобалось, вони навпаки розглядали, як там. Мені здавалося, що вони ставали не буйними, а навпаки, знову ж таки, гармонійними і спокійними такими. Взагалі, яка реакція була у людей, коли вони от вперше побачили, що є такий новий, скажімо, напрям у творчості? Вони вирішили, там, наприклад, говорили вам, що ми продовжувати будемо, чи вже говорили, що от в мене там виникла ціла серія картин в моїй голові? Так, реально, після завершення всі говорили, що ми чекаємо продовження, коли, що, Тетяно, давай. Так цікаво, особливо люди і літнього віку, тому що для них це щось нове. Да, звісно, можна там в'язати, щось робити, але це нове, це абстракція, це сучасне. І вони, от, ми якби доторкнулись до сучасного дійства, і так незвичайно, всі були захоплені,
якби ми чаювали і всі ділилися враженням, і в мене така думка, що да, потрібно проводити, долучати людей. До речі, в мене, на мою думку, от я завжди вважаю, що якщо це художник, він малює, і відповідно картина може не вийти. Можливо, десь навіть якийсь штрих не туди. В такій техніці, чи можливо, щоб картина не вийшла її переробляти? Чи це взагалі таке виключення тут? Я думаю, ні, знову ж таки. Тому що така техніка, вона абстрактна. І щоб не вийшло, ну вона просто може не сподобатись людині там по кольорам, по кольоровій гамі, там занадто багато червоного або ще якось. А от щоб не вийшло, це дуже рідко. Да, я як митець можу якби придиратись, що от там, на мою думку, мені ця робота якась не подобається, я її не буду показувати, а от хочу таку. Але я вважаю, що кожна робота по-своєму передається, по-своєму виходить, і будь-яка людина може спробувати і зробити якусь роботу, і вона все одно вийде на тому рівні, на якому потрібно. Я так розумію, ви вкладаєте якийсь ще й сенс в ці картини. От, наприклад, що ви можете сказати про одну із картин, про що вона розповідає, який емоційний стан передає, можливо, саме ваш? Ну, от, наприклад, зараз. Це схоже на вулкан якийсь. Це. Так, вони, можна в них дивитись. До речі, ми також із людьми обговорювали, і кожен бачив щось своє. Там бачили і вулкани, і гори, і сніжні гори. І от кожен тут ми бачили і перлини, і там спокій, і хвилі. Я коли робила роботу, до речі, там можливі такі техніки, щоб можна подути, зробити якусь розтяжку. Да? І от саме тут я думала про хвилі, і воно десь так і вийшло, бо люди говорили асоціативно, що перлина і так далі, ну, з морем пов'язано. І от, ну так, да, можна передавати якийсь стан внутрішній. Ну, не з самого початку ви передаєте, це вже він просто потім вимальовується, і це вже можна. Ну, по моїй практиці завжди я в мене не виходить так, щоб я там завчасно щось придумала і воно от виходило. Завжди під час дійства будь-якого з'являється якась атмосфера і треба її довести до кінця. І от як саме під час роботи виникає, от я відчуваю море, хочу його максимально передати. І от так відбувається. Угу. Які кольори найчастіше обираєте так коротко? Я люблю контрастні кольори також, тому що вони придають, наприклад, там синій, жовтий, червоний, да, якби, на мою думку, не поєднані, але потрібно в пропорціях чогось більше, чогось менше. Тому що якщо буде занадто багато контрасту, робота буде, знову ж таки, агресивна. В усьому потрібно знати міру. Да. Пані Тетяно, ми вам дякуємо за спілкування, бажаємо вам такого творчого натхнення і дякую. Продовжувати свою справу. Нашим телеглядачам ми бажаємо гарного дня.